Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Покажу вам перероблені зірки. Стояли тут на 12 зубів і 13 з шагом 15875 та дворядним ципом. І було замінено на 25 шаг. Відповідно, ззаді на фрезі стоїть на 10 зубів і спереді на 14 зубів. Так це виглядає. Було це зроблено для того, щоб збільшити швидкість фрези та щоб покращити обробіток землі. Фрезувати буду я міжраддя малини. Рядок у мене застелений соломою, а в міжраді росте ось такий же немаленький буран. Можете бачити, як нарізає кусками. Це того, що земля досить волога і містить багато води. Але так як наша основна ціль – це просапати, щоб зменшити ріст буряна, то воно справляється дуже і дуже непогано. Ось так заріз город. Показую, який буран. Міжряддя малини буду зараз фрезувати. Подивимося, як фреза впорається з таким бураном.
не знаю, чи можна це назвати фрезуванням. Але воно зверху збиває і перемелює.